Старі платівки, зброя, баяни, іграшки, монети, сантехніка та картини. Усе це і багато іншого чекає на покупців у парку Франка. Щонеділі сюди з'їжджаються колекціонери з різних міст, щоб продати якусь річ зі своїх збірок таким же поціновувачам старовинних речей. Це лейка. Тут її номер. По тому номеру ви можете визначити, коли вона випускалась. Я визначив, маю каталог. Вона випускалася в 39-40 році. Тернополянин Богдан приїздить на Хмельницький блошиний ринок уже другий рік поспіль. До цього пропонував свій товар у столиці та за кордоном. Розповідає, продає ексклюзивні речі, має і монети за часів Катерини II, і різноманітну оптику. Фотоапарат ФКД, фотоапарат Лейка, 39-й рік Б, фотоапарат Зоркий-1, Зоркий-2. Зоркий 4. Такі самі, як я, пенсіонери приносять. Комунальні послуги прожити і так далі. І так от живемо, як кажуть, на нинішній день. І інші там. Інші шляхи, але інформації не надаю. А от Петро на ринку уже більше 10 років. Чоловік колекціонує чеканку – рельєфні картини. У нього є роботи радянських заводів зі всієї України. Каже, що в Хмельницькому чекальників наразі взагалі немає, тому його колекція особливо цінна. От за цю я прошу 350, а от і за цю прошу 300. Це небольші гроші, ну просто те, що дуже, ну, люди вже є тут, товариші, які збирають, вони кажуть, що просто негде повісити вже. Також у Петра можна знайти окремі колекції листівок, марок та журналів з вітчизняними артистами. Є люди, які до сих пор в Хмельницькому збирають артистів СССР, ті, які були в кіно. Є люди, які до сих пор збирають відкритки. Є відкритки там Зарубін, Жебелєва, Ісаєв, от ці відкритки. Є люди, які збирають старі купюри. Серед різноманітного краму на блошиному ринку можна знайти дуже цінні та дороговартісні речі. Є експонати, які коштують більше 15 тисяч гривень. Каталог він коштує десь від 3 тисяч доларів до 3,5. А є й ті, за які просять копійки. Відкритка – 1 гривня. Пластинка може бути 10 гривень. Тут можна не лише купити, але й обміняти черговий експонат до своєї колекції. Відвідувачів ж на ринку море. Є ті, хто прийшов сюди як на екскурсію. Для інших похід на ринок давно став традицією. Люди ходять в неділю до церкви, я ходжу до блошиного ринку, його називають балка. І тут така тусня, скоріше всього, це такий свободний формат, хтось скидує, але тут більше про тусню, про спілкування. То це вже традиція, вже понад, мабуть, за 20 років. Ну, не кожного разу, але майже кожного разу. І багато знайомих зустрічаю. Обійти, подивитися, все таке, що було 30-40 років назад, випускалося, 50 років назад, це моя молодість. Поруч із раритетами на ринку продають секонд-хенд. Тут і дитячі іграшки, одяг та взуття. Насправді вибір речей, які можна придбати на Хмельницькому так званому блошиному ринку, надзвичайно великий. І навіть я не змогла вийти звідси з пустими руками. Хоча попередньо мені абсолютно нічого не було потрібно.